Не першоквітневі жарти, а серйозний злочин. 1 квітня посеред ночі в Балті прогримів потужний вибух, що розбудив мало не півміста. Епіцентром вибуху стало подвір'я балтянки Людмили Бодашко. В минулому жінка займала посаду голови Балтського районного суду. На щастя, ніхто із членів родини не постраждав. Втім, від детонування вибухового пристрою не вберігся пес Цезар. Він віддано закривав собою вхід до помешкання, там і загинув. Із завданих збитків – розтрощені двері та вікна і незначні пошкодження фасаду. Дуже налякані і сусіди родини Бодашків, деякі з них навіть бояться прокоментувати цю подію. Мені нічого не відомо, тому що я тоді був на зміні, виходить, на сутках, а прийшов, уже почув тут від людей, що вони почали говорити, що так і так прийшло в нас тут ЧП. Чрезвичайне положення, що там прийшов взрив. Срив гранати вроді, от, і все. Потім вже приїхали співробітники міліції, почали проводити свої пошукові мероприятия. Ті, от. Це після війни ще буде саморозборки і розборки. А кому це треба? Нікому не треба. Щоб не було оружия на руках у людей, щоб не чинили самосуд, скажімо так. Ви думаєте, що це був самосуд все-таки? Ну, не знаю. Ночі, вчати ночі. Папа! Хлопець, 5 хвилин, водохлопець, як хата, водохлопець. Я нічого казати не буду, в нашу, у мене двоє дітей, зачем? Ви боїтеся щось говорити? Не треба мені. Наразі розслідуванням цієї справи займається поліція. Щодо причин інциденту відпрацьовується і версія, що пов'язана із колишньою професійною діяльністю заявниці. Якщо зловмисники відшукають та доведуть їхню провину, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Проінформував начальник Балтського відділення поліції Віталій Сауляк. На даний час порушено кримінальне провадження за вказаним фактом за частиною 4 статті 196 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі за вказані діяння від 3 до 7 років. На даний час проводяться всі необхідні слідчі дії та оперативно-розшукові заходи щодо встановлення особи, причетної до вчинення даного злочину. Відпрацьовується кілька версій щодо осіб, які могли б вчинити даний злочин. На даний час розкривати я їх не буду, оскільки це є таємницею досудового розслідування. Версій є кілька, в тому числі відпрацьовується версія, пов'язана щодо з професійною діяльністю нашої заявниці, яка в свій час працювала головою Балтського районного суду. Звертаюся до мешканців нашого міста, нашої громади про те, що правоохоронним органам вкрай необхідно отримання інформації щодо вчинення даного злочину та особи, яка причетна до нього. Тому звертаюся до вас, шановні мешканці Балтщини, в допомозі нам, як правоохоронним органам. В разі отримання інформації, яка допоможе в розслідуванні кримінального провадження, анонімність вам буде гарантована.